Жертвами коронавірусу у Китаї стали 213 людей, інфікованих – близько 10 тисяч. Майже 100 виявили у 20 країнах за межами Піднебесної. І вже 171 людина одужала. Через стрімке поширення небезпечної інфекції Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Як у світі борються з недугою – детальніше в сюжеті. Дедалі нові випадки захворювання фіксують у всьому світі. У Німеччині підтвердили 5 інфікування. Це ще один працівник баварської компанії. Він захворів після тренінгу персоналу, який проводила китаянка, що прибула до ФРН у відрядження. Два перших випадки підтверджені в Італії. Занедужили туристи з Піднебесної. У США ж констатували перший випадок передачі вірусу від людини до людини. Це чоловік пацієнтки, що повернулася з Ухані, їй за 60. Він не літав до Китаю. Ми ретельно досліджуємо усіх, хто перебував у тісному контакті. Хворий нині в ізоляторі у стабільному стані. ВООЗ взяла до уваги стрімке поширення небезпечного збудника і оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Щоправда, її фахівці впевнені, підстав для обмеження подорожей чи міжнародної торгівлі немає. Попри це, деякі країни йдуть на радикальні профілактичні кроки. Міністр транспорту щойно наказав припинити повітряне сполучення з Китаєм. Наскільки мені відомо, ми перша країна в Європі, що вжила таких заходів. Уряди Великої Британії, США, Туреччини, Південної Кореї та інших країн продовжують евакуацію своїх громадян з Китаю, а міжнародні підприємства призупиняють бізнес-проекти на його території. Самі китайці з розумінням ставляться до ситуації. У багатомільйонному Пекіні людей закликають обмежити перебування в громадських місцях, утриматися від подорожей та дотримуватися ретельної гігієни. Потрібно бути на самокарантині впродовж 14 днів, громадським транспортом користуватимуся, а для захисту і профілактики куплю маски і етиловий спирт. Про ці та інші заходи безпеки невтомно повторюють китайські ЗМІ. Кілька міст, котрі стали осередками інфікування, досі на суворому карантині. Ось дії офіційного Пекіну щодо запобігання поширенню інфекції хвалить. Мовляв, КНР чесно і відкрито повідомляє про небезпеку і співпрацює з міжнародним співтовариством. Тож урок, коли в 2003-му через замовчування епідемії, а типова пневмонія вбила 813 людей у світі, засвоєно добре. Ми стурбовані потенціалом поширення інфекції у країнах зі слабшими системами охорони здоров'я. Ця заява не є закликом недовіри до Китаю. Навпаки, ВОЗ бачить, що Пекін здатний контролювати ситуацію. Щоправда, скептики та нечисленні китайські опозиціонери все-таки звинувачують владу країни у тому, що чиновники приховали інформацію про загрозу на початку епідемії ще у грудні, а також запізно скасували масові заходи до китайського Нового року. У середині січня у враженому вірусом Ухані провели 40-тисячний святковий бенкет і роздавали безкоштовні запрошення на урочистості для туристів з інших міст та провінцій. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».